Балет для тих, кому трохи за 60. У Дніпрі набуває популярності цей театральний танець. Літні пані підкорюють пірует, плієє, фуете та арабеск. Чому вони обрали саме балет та як у них це виходить? Дивіться у наступному сюжеті. Після важкого робочого дня до будинку танців приходять балерини. Та далеко не юні. Ірині скоро виповниться 65. Жінка каже, стати танцівницею – її дитяча мрія. Очень любила балеты, часто сама танцевала, развлекала соседей, там, друзей. Вот. Но, к сожалению, по состоянию здоровья мне не взяли в балетную школу. И это для меня была трагедия. Коли із балетом не склалося, Ірина стала мікробіологом. Сьогодні вона викладає в університеті. Проте дитяча мрія не полишала її, тож вже 3 роки жінка займається балетом. Когда включается музыка какая-то красивая, и твое тело просит движения, то ты уже забываешь о пуантах, ты забываешь, что у тебя там что-то болит. Таких, як Ірина, у балетній школі майже 20. Танцівниці зізнаються, пройшли через біль та втому. Стопочки тянем 2 раза вперед, 2 раза в сторону сделаем, по 2 раза, 3, 4. Я до этого вообще ничем не занималась, поэтому для меня было тяжело все. И растяжки, и как выучить, как называются фигуры, и попадать в такт музыки. Пліє, пірует, фуєте та арабеск. Зробити хоча б одну з цих базових фігур балеринам вдалося далеко не з першого разу. Тренери згадують, дехто прийшов на тренування у 20 років, а хтось у 40 чи навіть 60. Я пам'ятаю, які не прийшли і які не вже зараз. Це дуже приємно бачити, як зміняється, як дівчатки змінюються, змінюється їх осанка, змінюється навіть їх поведіння в звичайній житті. Они становятся более раскрепощенные, более женственные. Балет он придает особую, он создает особую эстетику. Самое главное – это внутреннее состояние, потому как ты выходишь из зала совсем другим. И вообще на совсем другой вибрации ты ее несешь дальше. Ты заходишь в общественный транспорт, ты заходишь к себе домой в семью, и ты другой. И, ну вот на самом деле. И это здорово. Тренери запевняють, для непрофесійного балету вік не має ніякого значення. Тут головне – мати бажання змінюватися на краще. Наталія Пономаренко та Денис Касьянов. Деталі.